Вітаю! Мене звуть Денис Бігус. В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». І сьогодні ця програма складна в усіх сенсах. Адже ми говоритимемо про те, що корупція вбиває. І це не фігурально. Надія Бурдєй повернулась до Одеси, щоб детально розібрати усі обставини, які передували і, зрештою, призвели до пожежі у дитячому таборі. І я не знаю, що навіть більше жахає – самі ці обставини чи їхня буденність для України. Адже нікого з нас і з вас не здивувати легалізованими корупційними схемами. Ніхто не жахнеться формальній пожежній перевірці у дитячому таборі. А підписи і відповідальність для галочки – це взагалі щоденна норма, яка абсолютно не є нормальною, але ж часто минається. Та не цього разу. У кімнаті дитячого табору «Вікторія» займається вогонь. Растягивайте, стойте на защиту! Ищут пока пропавших детей. 23:15. Полум'я миттєво охопить дерев'яний корпус. У двоповерховій будівлі сплять 42 дитини. Вешайте лапшу всем в прямом эфире. Сгорели они там, так и снимай. Трое с одной комнаты, их забыли, сейчас. блин. Работает сейчас Забыли ДНС. троих. С гидранта тянет нормально? Слабо? Пиздец. 23:30. Лише за півгодини після займання про нього дізнається пожежна служба. Півсотні пожежних примчать до табору за 8 хвилин після виклику. Але через 40 хвилин після займання. Покажи мне, кто выводил детей! Кто выводил детей отсюда? Проверьте входы туда, на балкон, чтобы отсюда с балкона подавать. 23:45. Коли перші рятувальники дістануться табору і виявлять, що пожежні гідранти та водойма порожні, корпус буде повністю охоплений вогнем. Что, вода закончилась? Я отец пропавшего ребенка в этом пионерлагере. Ну как пропавшего, это еще пока они так говорят, что он пропал, но не дай бог он сгорел заживо. 16 вересня, 12:45 ночі. Корпус табору вигорає вщент. Нету ни распылителей, ничего, ни водонапорной башни. А тут же дети жили. Как это так? Как руководство лагеря допустило такое? У меня это вообще в голове не укладывается. Если мой ребенок погиб, я не знаю. Это будет ужас для всех. Внаслідок цієї пожежі загинули 3 дитини. Фігурантом у вказаному кримінальному провадженні є старший вихователь, жінка, яка за функціональним розподілом обов'язків мала відповідати за пожежну безпеку у вказаному таборі. Какой с меня ответственный, если я ей так и сказала, если я даже огнетушителем пользоваться не умею. Наталія Янчик прийшла до табору «Вікторія» 2 роки тому.
Спочатку працювала вихователем, але у січні 17-го року її підвищили. Призначили старшим вихователем і повідомили про додаткові обов'язки. Она мне сказала: ты пока что побудешь ответственна, типа по документам, ответственна за эту пожарную безопасность. Ты типа подпиши, чтобы у них там проблем не было. Вводи в положение, это буквально на 2 недели и все. И типа дальше мы тебя снимем, найдем ответственного, понимающего в этом человека. Керівництво переконувало, це формальність лише на 2 тижні. Так Янчик стала відповідальною за безпеку сотень дітей, а в результаті опинилась у СІЗО. Нині дівчині загрожує до 8 років в'язниці, попри те, що вона звільнилась з табору ще до пожежі. Я была в шоке, просто в шоке. Потому что меня там не было, я не была воспитателем этих детей, ничего. И мне это все... Заяву про звільнення Наталія Янчик передала керівництву наприкінці серпня. Тоді ж залишила табір. 29 августа я уехала оттуда. То есть свидетели есть, даже люди, которые там работали, они же помогали нам привезти вещи, уже все. Уезжая, я уже считала себя уволенной, потому что я отработала свои 2 недели. Звільнитись дівчина вирішила після візиту пожежного інспектора. У червні у таборі проходить перевірка. І перевірка виявляє повну неготовність Вікторії до пожежі. А Янчик дізнається, що вона все ще за неї відповідальна. Проверка пришла, она предоставила акт, что ошибки, вот это вот все. Мне сказали, что это я должна оплатить как ответственная за это все. Я же, соответственно, в хаос какой оплатить. Інспектор нарахує 3 десятки порушень. Серед них порожні пожежні водойми, відсутність тиску у гідрантах, вимкнені пожежні датчики. Він бачить те, про що пожежні підрозділи дізнаються через 3 місяці під час трагедії. Інспекція мала закрити табір, мала право. Але покаранням за небезпечні порушення став штраф у 50 гривень. Я за это не отвечала, и сейчас я должна платить за это. Вы из своего кармана? Она мне предоставляла эти деньги, там 51 гривна или сколько. Типа, вот я даю, ты только пойди заплати. За какие нарушения я должна платить, если я за это не отвечаю? Меня должны были уже как несколько месяцев назад снять с этой должности, а оказалось, что меня не сняли. Готель, ресторан, ще один ресторан, склади. Це лише кілька об'єктів лише у Києві, які пожежні інспектори вимагали закрити у вересні за декілька тижнів до пожежі у Вікторії. Пожежники суворо стежать за вогнегасниками в магазинах, кав'ярнях і навіть на складах. Але дитячий табір платить смішний штраф і роками працює без протипожежного захисту. Липень 15-го року. Колосальна пожежа нафтобази БРСМ. Її не могли загасити 2 дні. Про порушення пожежних правил, відсутність води та захисту цистерн інспектори знали за 2 роки до пожежі. У 13-му році перевірка прийшла на об'єкт високої небезпеки, склала припис і просто пішла. Інспектор мав право закрити нафтобазу, але закрив очі. За 2 роки через це загинуть 4 його колег. Перевірка, порушення, припис, перевірка, порушення. 50 гривень штрафу, пожежа. Короткий та сухий виклад одеської трагедії. Порушення усунуті не були. Це провадження за службову недбалість. Окрім директора табору, який уже за ґратами, про порушення пожежної безпеки у Вікторії знали саме співробітники служби надзвичайних ситуацій. Під час підготовки сюжету підозру винесли керівнику райвідділу Одеської ДСНС. Слідчі прийшли до обґрунтованого висновку, що службова особа, яка не просто мала право, а відповідно до Кодексу цивільного захисту, була зобов'язана звернутися до суду про часткове чи повне зупинення функціонування вказаного табору.
Магазини та офіси миттю отримують від пожежників закриття. В дитячому муніципальному таборі, з якого більше 50 гривень не взяти, інспектори свідомо ризикували життям дітей. Вони бачили відсутність води, вони бачили відповідального, дівчину, яка ніколи не тримала у руках вогнегасник. І просто пішли. Я уже, находясь в СИЗО, мне принесли эти документы и начали мне по полочкам разлаживать, что я должна была делать и за что я должна была отвечать при этой должности. Я была просто в шоке. Я вплоть до того, что я должна была с проводкой что-то делать, я должна там контролировать вот это то, что срубы не эти бревна не обработаны или еще что-то, в таком направлении. То есть то, что гидрант не был, да, это тоже моя вина, оказывается. 23:05. 5 хвилин після займання. Полум'я уже стрімко охоплює будівлю. На стінах плавляться пожежні датчики. А рятувальники навіть не знають про пожежу і не дізнаються про неї ще 25 хвилин. Лише о 23:30 вихователі телефоном повідомлять пожежників про надзвичайну трагедію. Рятувальники дістануться табору швидко, але... Викликали пожежну вже коли там головешки одні були. Потім, кажуть, пожежники довго їхали чи погано тушили. Не можна сказати, що пожежна сигналізація не спрацювала. Півгодини з 23:00 до 23:30 детектори відсилали сигнал про пожежу. От тільки йшов він не до пожежних, він взагалі нікуди не йшов. Система сигналізувала у порожнечу. Ми знаходимося у трагічному місці, але, здається, тут найкраще буде показати, як в Україні передається сигнал про виникнення пожежі. Уявимо, що ось це у нас ДСНС. Це об'єкт, де трапилась пожежа. І сигнал мав би передаватися від об'єкту до ДСНС. Але в Україні сьогодні працює така система, що він передається через приватну компанію. Тобто від пожежі сигнал спочатку передається до приватної компанії і лише потім до ДСНС. В даному випадку не було укладено договору з цією приватною компанією, і сигнал після виникнення пожежі нікуди не передався. Тобто, коли палало полум'я і діти вже були в небезпеці, пожежники ще не знали про цю трагедію і про те, що сталося загоріння. Уся пожежна автоматика в країні передає тривожний сигнал не до ДСНС. Він іде виключно через компанію-посередника. Без неї ніяк. Договір з цим посередником табір не підписав. А нема договору, немає сигналу тривоги. Говорити про такі компанії на камеру пожежники не люблять. Дізнатись про них набагато простіше, якщо спробувати домовитись про передачу сигналу напряму. Ми йдемо на прийом до заступника голови ДСНС Одеської області. Йдемо через місяць після одеської трагедії, щоб напряму підключити до пожежників сигналізацію дитсадка. А якщо я хочу, щоб сигнал напряму йшов відразу до ДСНС? А у нас нема пульта. Ліцензії. А як ви приймаєте від приватної? А ми по лінії, по телефоні, от нам дзвонять 103. 101. Ми зараз... ці приватні компанії потім по телефону дзвонять вам? Да. І приймають сигнал? І все, да. Сигнал про пожежу йде до приватного посередника, який телефонує до пожежників. Ця монополія посередника затверджена наказом дворічної давнини. Автор наказу – міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. А почему у нас пультовые организации узурпировали право? Только они имеют право принимать сигнал.
А почему пультовая организация должна обязательно присутствовать, если объект хочет передавать сигнал от пожарной автоматики непосредственно в главное управление? Почему узурпировано это право? На каком основании? Це відео з нашого розслідування, проведеного на початку 2016 року. Розслідування про впровадження монополії посередників. На відео керівник Державного центру 112 українського аналогу 911 ставить незручні питання керівництву ДСНС. Центр 112 почали створювати напередодні Євро-2012. Він мав стати головним державним центром прийому усіх тривожних сигналів. Агентство США надало півмільйонний грант на його створення. Відповіді не отримує. Директора Центру 112 звільнять через місяць після цієї зустрічі. Ще за півроку центр ліквідують. Про нього залишиться лише згадка у законі. Неможливо підмінити державою деякі функції. Про які функції ви розкажете, подождіть, будь ласка, одразу. Функції щодо надання послуг та робіт протипожежного призначення. Начальник департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям ДСНС Олександр Щербаченко. Головний пожежний наглядач країни на тій самій зустрічі. Переконує, що отримувати сигнали про пожежу – не справа пожежних. Самі пожежники з ним не згодні. Коммерческая структура, получается, у нас все может, а государство вы ограничили в этом. Почему я не имею права? Тому що у дворі заміського маєтку головного пожежного наглядача країни стоїть білий Range Rover. Формально ним володіє власник групи компанії «Дозор», які займаються посередництвом у передачі пожежного сигнала. Чоловік є співзасновником декількох компаній, які займаються пожежним спостереженням і передачею тривожного сигналу – «Дозор», «Дозор-сервіс», «Септик ЛТД». Тому що дружину Щербаченка оформили працівником «Дозору», а його доньку автомобіль «Дозору» возить до університету. Тому що приватні посередники, які збирають гроші, щоб подзвонити пожежним, у всій Україні переважно належать самим пожежним високопосадовцям. Полтавська область. Компанію «Пожежне спостереження» заснували керівник обласного управління пожежної охорони Микола Горбенко зі своєю тещею та сестра начальника головного управління пожежної охорони МВС, а пізніше міністра МНС Григорія Реви Катериною Оксень. Дружина Миколи Горбенка і за сумісництвом матір діючого заступника голови ДСНС Полтавщини донедавна була співвласницею двох фірм – «Пожежне спостерігання» і «Технокомсервіс». Дніпропетровськ – компанія «Імпульс». Знову родина Григорія Реви, він сам, його син Валерій та сестра Катерина Оксень. У Вінниці на обмежену ліцензію має пожежний захист. У 2015 році співзасновником компанії був Олег Лисков, завідувач сектора обласного управління ДСНС. У Харкові працюють компанії голови комісії з питань екології та надзвичайних ситуацій облради Олександра Донського, Харківспецпульт, Харківспецнагляд, Харківспецсервіс. Не є винятком і Одеська область. З одного боку, тут можуть і хочуть приймати сигнал напряму. Це визнає заступник керівника місцевого управління ДСНС. Это не к нам вопрос. Понимаете? Вот в чем момент. Это на уровне Верховной Рады принято. На Верховную Раду надо выносить. Фактически, я вам скажу так, как оно есть. Если бы можно было нам поставить пульт у себя, понимаете, и заключать с объектами договора, тогда фактически деньги шли бы на счет главного управления. Мы могли бы за эти деньги там форму покупать, машины. Те, що заступник начальника готовий приймати сигнал напряму, зовсім не означає, що сам начальник поділяє такий державницький підхід. Очільник ДСНС Одещини, як і багато його колег, теж харчується з цієї теми. Віктор Федорчак усе життя на державній службі. З 15-го року очолює ДСНС Одеської області. До Одеси був переведений із Кіровоградщини, де очолював обласне управління з 2007 року. За 5 років керування Федорчака в Кіровоградській області отримує монопольне положення група компаній з передачі пожежного сигналу. Перше, монополісти є на ринку, і засновники цих фірм є колишнє керівництво МНС із своїми підлеглими, які з ними працювали, а також родичі та близькі вже нинішнього керівництва.
Кіровоградська компанія «Пожежно-технічний захист», створена у період керівництва Віктора Федорчака. Власниця – його рідна сестра Олександра Стасюк. У 2016 році, після скандалу, фірму переоформлюють на нібито сторонніх осіб. Втім, однією компанією ДСНС Кіровоградщини не обмежилась. В офісі «Поштехзахисту» розміщений ще один лідер місцевого ринку – група компанії АПС. А пожежно-технічний захист, де його офіс тут? Послухайте, я вам можу розповісти про АПС Кіровоград. Про вони ж на вашому захист я не можу дати. Ми можемо піти пошукати їх? Ходіть шукайте, але розумієте, у нас кожен кабінет, це наші всі працівники. Ваші чи не ваші? Так, ваші працівники. Всі ваші? А в АПС Кіровограді наші всі. А де ж тоді пожежно-технічний захист? Я не знаю, де. Власник АПС теж очікуваний. Це родина попереднього керівника Кіровоградського ДСНС. Це начальником юридичного відділу? Якісь питання до охорони є? Ні. Може, вас що це інтересує? Нас цікавить, чи є тут компанія «Пожежно-технічний захист»? Є. А де вона? На Сташнова, будь ласка. Де? Будь ласка. Ходімо. Компанія знаходиться, охорона, пожежний захист в цьому приміщенні. Я директор цієї компанії. Директор «Поштехзахисту» за сумісництвом начальник охорони АПС. Сестра Федорчака, хоч і викреслена зі співвласників, теж досі передає сигнал пожежним. А вона зараз на якій посаді тут працює? Вона була співзасновниця, зараз бухгалтер чи хто вона? Так, вона зараз економічний працівник. Бізнес на передачі тривожного сигналу – доволі прибуткова тема. Їздить очільник одеських пожежників на Toyota Land Cruiser вартістю щонайменше 1 мільйон гривень. Записане авто не на нього. Його власниця Клавдія Бірюкова. Так, а де я візьму? Їй 86 років, вона вдома, чи як? Чи що мені? Як це вийде? Скажіть, будь ласка, куди нам під'їхати? Ми підвеземо, щоб вона розписалась. Мені потрібен її підпис. Де вона живе? Так. Де вона живе? Переулок Подлесний, 6. Мешкає Бірюкова у котеджі Федорчака. Котедж розташований посеред обіви сосен на узліссі. Чисте повітря, поруч ріка і сусіди-нардепи. Двоповерховий будинок із рубу, охайний дворик, підстрижений газон і, звичайно, 3-метровий паркан. Формальний власник будинку не пожежний, а бізнес-партнер сестри Федорчака. Пан Ігор вдома? Пан Ігор – син ДСНСника. Ігор Федорчак – 29-річний заступник-начальник слідчого управління Нацполіції. У декларації молодшого, але такого успішного Федорчака взагалі нічого немає. Ані нерухомості, ані цієї лялечки. Автомобіль молодого слідчого – це також Land Cruiser. Він так само записаний на Бірюкову. А ми знаходимося під управлінням, можемо підійти до вас наразі. Дякую. Будь ласка, дайте відповідь на питання. За тиждень після нашого візиту крузер з'явився у декларації молодшого Федорчака як подарунок від бабусі Клавдії. Тож можемо вважати, що цей подарунок ми зробили разом. Ці подарунки, заміські маєтки, дорогі автомобілі керівників ДСНС вимірюються не лише мільйонами. Справжня їхня ціна складається з хвилин. Це 5-10 хвилин затримки вогнеборців на кожній пожежі, про яку вони дізнаються через посередника. Якщо взагалі дізнаються, тоді ціна вимірюється у життях. Пожежні посередники – легалізована корупційна схема національного масштабу. Так само, як і пожежні перевірки, що знаходять грошові місця, але закривають очі на жахливі порушення там, де все одно не заплатять. Як і формальні підписи про уявну відповідальність. Це не винятки, це правила. Правила, за якими одеська пожежа – не трагічна випадковість, а трагічна закономірність. А на сьогодні все.
Спілкуйтесь з нами у соцмережах. Дивіться нас на Ютубі. І якщо маєте цікаву і важливу тему, обов'язково напишіть нам на ось цю електронну пошту. В телеефірі ми побачимось вже за тиждень. До зустрічі.